Допомогти кожній сільраді Харківщини створити нові робочі місця – головна мета однієї з низки соціальних програм благодійного фонду соціального розвитку Харківської області. Фонд об'єднав відомих політичних і громадських діячів, меценатів, юристів та дипломатів, небайдужих людей, які вже почали працювати у тих напрямках, що потребують негайного вирішення. Проект передбачає надання безвідсоткового кредиту на сільраду на суму від 300 до 500 тисяч гривень на створення власного бізнесу терміном 8 років і першим платежем з 3-го року. Натомість селяни повинні надати бізнес-проекти і створити на кожен грант 2-3 офіційних робочих місця. Робочі міста – це складна програма. Ми хочемо за 2,5 роки також кожному сільсовету допомогти створити як мінімум від 15 до 18 нових робочих місць. Об этом говорят всі правительства, які приходять, всі чиновники, але, к сожалению, на селе роботи нет. Пока ми не зробили нашого гражданина занятим, более богатим в этой стране, у нас нічого не вийде. Проект нових робочих місць вже стартував у селі Ілічівка Барвінківського району. На черзі інші населені пункти області. Мобілізація повинна бути законною. Мобілізація у вигляді вуличного сафарі не для демократичної країни, вважають у об'єднанні «Самопоміч» і вимагають від правоохоронних органів дотримання закону про мобілізацію і кажуть, спільні рейди міліціонерів з працівниками військкоматів потрібно заборонити. Захищати державу необхідно, але це повинно бути добровільним. Країні потрібна професійна контрактна армія. До Верховної Ради від фракції об'єднання «Самопоміч» внесений законопроект, який передбачає створення резервної армії. А поки що народний депутат Роман Семенуха просить повідомляти про факти вуличного відлову чоловіків для армії. Просили би все-таки государственные органы власти в городе Харькове и области вернуться в правовое поле. Пока этого не произойдет, я готов лично реагировать. Вот по каждому человеку, который обратится к нам в приемную, по каждому человеку брать вопрос как народный депутат. За словами Семенухи, для того, щоб чоловіки мали бажання йти захищати державу, їх потрібно мотивувати соціальними гарантіями для них та їх родин. На сьогодні й досі, щоб військовому, який пройшов АТО, отримати статус учасника бойових дій, потрібно не один тиждень чекати довідок в кабінетах чиновників. У Києві оскаржують харківські тарифи. За словами депутата міської ради Анатолія Родзинського, комунальними підприємствами не були представлені до Національної комісії, що затверджує місцеві тарифи, документи, що показують, чого саме формується нова ціна. Щоб розібратися з реальними складовими тарифу, Родзинський попросив суд витребувати розрахунки реалізації води та підвищення тарифів на тепло. Однак відповідачі стали заперечувати. Депутат же наполягає, що за законом тарифи мають бути обґрунтовані реальними розрахунками, чого у випадку з Харківводоканалом немає, а у випадку з ХТС розрахунки взагалі не представлені, зазначив Родзинський. Щоб розібратися з цим, суді було оголошено перерву. Харківводоканал встановив на людей, у яких немає счетчиків, що вони якоби потребляють 11 кубічних метрів води в місяць. 8 холодної і 3 гарячі. Це невозможно. Ну, просто фізично. Стільки води в трубу не поміститься, а тим більше чоловік не може потребити. Ось це от 3-літрова кастрюля. Таким образом, ну, Харківводоканал считает, что каждый человек в день должен варить 100 кастрюль борща. Ну, это невозможно. Депутат хоче домогтися, щоб нові, на його думку, несправедливі тарифи були скасовані.